звідки ви? Ви з Хмельницького? Так ви ж Хмельницьку були. А ви не попали на концерт, так? Попали? А ви ще дуже разом хотіли, так? От то молодці отпуски! Добре, хто ще звідки? Ви звідки? Як розумієте, у нас трошки вже стендап почався, трошки з вами тут поговоримо. Звідки ви ще раз? Запоріжжя? О, ми в Запоріжжі ще не були. Ми були в Черкасах, а в Запоріжжі не були. Як в Запоріжжі? Дороги нормальні? А світло є? Є? А ви до вас іде тоді, ви до вас тоді йде. А ви звідки? Отам людина в селеній кепці. Ви звідки? Ви з Брюховичів? І як там Брюховичів? Дуже добре. А ви так сказали, що дуже погано ніби. Ні, все люкс? О, мені воно нарешті там навушники вставляють. Та що ви подумали? Ану, спокойтеся трошки, Тернопіль. Трошки всі спокойте. Окей, добре, ми розібралися. І наступна пісня у нас називається «Родинка». В кого в залі «Родинка»? У всіх? Я собі Тернопля, а вас, а як ви тут? Вас тут кліпають чисто під «Родинку», да? Типу, вас як спати, якщо не «Родинка»? Я не буду за вами жартом, ти нічого, все. Буду тільки співати. Я думаю, що вам буде якраз люкс. Отож, пісня називається «Родинка». І ви також ще не чули, оскільки ця пісня буде в новому альбомі. І вона ще ніде не є записана. От. Тому зараз ви її почуєте, тому обов'язки і ми починаємо. Чи відчуваєш ти те себе, туди не бір, між тебе, що є.
Дякую. О, наступна пісня, я забув. Яка наступна пісня? Ходити? Ми вже ходимо. А, та ти замахав. Щасте слово. Зараз будеш там тут співати, я піду. Буду на барабан грати, добре? Все. Наступна пісня називається «Капають». Є діти в залі? Закриті вухо, будь ласка. Ні, я сказав закрити вухо, фігувати руку, закрити вухо просто. Коротше, ця пісня трошки для секса, якщо так, по такому. О, тому, вона така дуже, ну що є, то є, ну що зробиш, ну фіг. А от, якщо щось, я не винувати потім в розмовах, мама, а що таке секс? А що то таке? Я не винув це. Добре, тож, насправді така дуже інтимна, тому зараз будемо її виконувати. Така гарна пісня.
Я ж тебе нічого не сказав. Чесне слово, не люблю цю навтілення. Я жартую. Дивіться, наступна пісня, вона дуже така легендарна. Для української естради це точно. Ця пісня називається «Минає день, минає ніч». Микола Мозгови. Дуже гарна пісня. Ми більше спершу спонтанно почали грати, оскільки, пам'ятаю, одного разу я просто в Польщі на гітарі почав її награвати. І думав, чому б її не додати до свого репертуару трошки в нашому баченні. І тому зараз ми це бачення вам і покажемо. Що же постріл, пролунав ти пощад, мов за цей постріл.